Набір кандидатів у нову патрульну поліцію у Житомирі розпочався 2 жовтня минулого року. Понад 6 тисяч претендентів на службу пройшли кілька етапів ретельного відбору. Варто сказати, що ця справа виявилася досить складною, адже здобути утвердження військово-лікарської комісії, подолати заліки з фізичної підготовки, скласти комп'ютерні тести на загальний рівень знань, пройти психологічне тестування та співбесіду змогли лише 240 кандидатів. Є почуття перемоги, є почуття очікування чогось кращого, і я надіюся, що все-таки це краще воно настане, збудеться, і ми втілимо мрію держави, реформу на краще, змінитися, змінити поліцію, щоб люди почали довіряти нам. З початком навчань у Житомирському тренінговому центрі поліції майбутніх патрульних привітав керівник головного управління Національної поліції в Житомирській області Валерій Рудик. Ми з нетерпінням чекаємо поповнення у вас на роботі і впевнений, що ви не внесете свіжий подих в нову поліцейську службу на Житомирщині. За час навчання майбутні патрульні поліцейські опанують понад 25 спеціальних дисциплін, серед яких вогнева підготовка, долікарська допомога, оформлення дорожньо-транспортних пригод, адміністративне законодавство і відповідальність за його порушення – основи ефективної комунікації. Оволодіти спеціальними знаннями та навичками новим патрульним допоможуть професійні тренери, які також пройшли конкурсний відбір. Серед них викладачі як тренінгового центру, так і Житомирського державного та національного агроекологічного університетів. Визначальним спрямуванням підготовки є практичні вправи та тренінги, на які відводиться більша половина навчального часу. Також до тренувань залучатимуться працівники спеціальних підрозділів поліції. Навіть перше заняття, яке починається, у нас здається відсотків 20 – це теорія, в основному це практика. І кожне заняття побудовано таким чином, що 10 хвилин ми даємо теоретичних знань і закріплюємо все практичні навички, вміння, рольові ігри, тренінги. Отже, вже за 2 місяці нова патрульна поліція Житомира складе присягу та приступить до виконання своїх професійних обов'язків із забезпечення публічної безпеки та правопорядку в обласному центрі.